выйти со своего подъезда и говорить всем: выходите на улицу, радуйтесь. Позвоню всім своїм родичам, які мали вже виїхати, щоб вони поверталися, також своїм друзям. Святкувати, звісно, піду зі своєю сім'єю, перемогою. Наверно, це перше, що я зроблю. Буду, напевно, пригати до стелі. Як всі, буду радуватися, напевно, я не знаю. Хотілося б, щоб була. Победа. Можу сказати, що це не буде якоюсь такою грандіозною новиною, тому що ми в цьому всі впевнені і чекаємо лише тільки цих слів та підтвердження. Дії будуть, звичайно, обдзвоню всіх своїх рідних, які, можливо, не знають або знають і хочуть зі мною емоціями поділитись. Якось так це буде. Наверное, многим людям позвоню, конечно, всіх поздравлю з цим событием. Возможно, в ближайшие время даже кому-то поеду, кому не мог поехать и кому сейчас нет возможности выехать. Всем, кто уехал за границу, конечно, позвоню обязательно, скажу, что можно возвращаться, ребята, что все хорошо, возвращайтесь домой. Ой, не кричати «Ура!», а план, як, з чого починати працювати і кому допомагати, і з чого. Ми вже знаємо, що це буде не швидко, не скоро, але буде. Я позвоню всем своим родственникам, обрадую и скажу, что они могут возвращаться обратно. Я сразу своим родственникам буду звонить и возвращать их на родину для того, чтобы воссоединиться. Я буду радоваться, буду, какие эмоции, только положительные будут. Очень я буду доволен тем, что наконец-то эта война окончилась.